Містечко Центральне – новий потужний проєкт, розташований на території колишнього заводу «Агромаш» по вулиці Височана, який успішно реалізує будівельна компанія «Спілка забудівників». Житловий комплекс розростається на очах. Будівництво розпочали у квітні минулого року і вже на сьогодні здали першу чергу. Близько 500 квартир із рядом соціальних об'єктів та двома підземними автопарковками на 80 автомобілів. Перша черга в нас на завершальній стадії – і ми зможемо в найближчий час людям вручити ключі від їхніх квартир. Перші будинки ми вже здали, отже, починається процес продажі житла тільки з документами. Містечко Центральне – потужний житловий комплекс на понад 2000 квартир із розвиненою інфраструктурою. Тут передбачений торгівельний комплекс площею 8000 квадратних метрів із супермаркетом мережі «Сільпо», півсотнею бутіків, закладами харчування та розваг. Триває будівництво сучасного медичного центру. А цього літа на території містечка Центральне розпочнуть зведення загальноосвітньої школи 1-3 ступенів із плавальним басейном та спортзалом. Містечко Центральне – це унікальний комплекс, який поєднує в собі як житло, як квартири, так і об'єкти соціального і культурного призначення. Наше бачення будівництва містечка Центрального, наші вимоги, наші наміри відповідають якраз будівництву сучасного європейського житла, яке буде одним з найкращих в нашому місті. Спілка забудівників взялася за вирішення загальноміської проблеми – перенасичення автотранспортом. На території центрального містечка передбачені 6 великих паркінгів із паркомісцями в будинках та 5 дворових підземних автопарковках для 1700 автомобілів. У такий спосіб забудівники звільнять прибудинкові території та подбають про безпечне дозвілля дітей та затишний відпочинок дорослих новоселів. Ми будуємо паркінги. Таких паркінгів буде 6. Які забезпечать паркування понад 1700 автомобілів за межами відпочинкової розважальної зони на території містечка. Містечко матиме 4 заїзди, кільцеву дорогу та власне житлово-експлуатаційне управління. Також забудівники передбачили благоустрій прибудинкової території із зеленими насадженнями, дитячими, спортивними та ігровими майданчиками, капличкою з бюветом артезіанської лікувальної води. Тим часом франківці вже оцінили високі темпи та об'єми будівництва спілки забудівників, тому цікавляться придбанням житла у цьому комплексі. Офіс компанії тепер знаходиться на території містечка Центральне. Містечко Центральне. Для життя ідеальне.